Наталія Баштова, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужена артистка України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса, відзначена грамотою Кабінету міністрів України. Галина Стрелецька – методист з вокально-хорового жанру, заслужений працівник культури України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні будемо розказувати нашим глядачам про чудовий захід, який готуєте. І це дійсно захід, на який варто звернути увагу. Фольк Толока. Розказуйте, що ж це таке? Ну, по-перше, я вітаю нашу область тим, що ми напередодні святкуємо, 22 вересня ми святкуємо День області, а обласний центр народної творчості святкує своє 80-річчя. Нічого собі. Да. Нам 80 років, і тому ми вирішили об'єднати наше свято, оскільки це свято обласне, оскільки обласний центр, він працював з обласними структурами, з обласними закладами сільськими, районними, аматорським мистецтвом. І вперше хотілося б зробити таке масштабне свято. От автор проєкту Галина Петрівна, де вона зробила таку театралізовану програму, більш сама його створила, сама його прописала, і наші майстри мають змогу показатися, і всі аматорські колективи мають змогу показати саме себе з того направлення, що імпонує їхньому регіону. Тому я думаю, що Фольк Толока – це буде вперше такий мистецький захід, де будуть представлені і майстри по-новому, і фотозони, і їхні вироби, і буде дуже гарна дегустація українських страв. І вперше ми привеземо звуки трембіти на Миколаївщину. Вау! Так! Тому я думаю, що варто подивитися і всі обласні структури, які у нас є, вони теж будуть показувати свої візитівки на протязі всієї соборної. От. А наш захід – це буде дійсно таке феєричне театралізоване видовище. І наші всі хорові колективи, хореографічні колективи будуть представлені в самому кращому вигляді. І я всіх запрошую, тому що цей флешмоб буде нашої української пісні. І вперше ми побачимо побутові танці нашого регіону, карапет, ойра, яків, де ми всі зможемо потанцювати і залучити всю молодь, дітей і наших всіх дорослих людей. Тому я думаю, що все, що можливо показати, все, що з чим ми здивуємо, тим, що вперше такий захід, заходи були української творчості, народної. Ось щодо усіх ваших заходів, ви знаєте, пані Наталію, за усі 80 років, я, звісно, не скажу, не застала їх, але за останні 4 роки, що співпрацюємо з вашим обласним центром народної творчості, дійсно, своїми святами ви дивуєте. І вже начебто здивувати важко, тому що такими масштабами, так як ви згуртовуєте абсолютно усю область, різні куточки, і робите це так, що навіть театральним колективам, аматорським народним колективам ви даєте можливість не приїжджати до Миколаєва, а робите вже там, в області, для них свята та заходи. Це дорогого варте. Але тепер ви кажете, що ви перейшли через планку, робите набагато більше, набагато масштабніше. Чи можемо ми сказати, що це, мабуть, найкраще буде ваш захід за усі 80 років? Ну, заходи, я вам скажу, що вони всі масштабні і всі дуже цікаві, тому що Миколаївщині є чим пишатися. У нас 4 всеукраїнських фестивалі. Єдина область, яка має скільки гарних таких твердих і міцних таких фестивалів. Це всеукраїнський фестиваль хорового вокального мистецтва «Пісенний драйв», де ми вперше його провели, і у нас скільки було народу, що вже відбирали, і можна було ще відбирати. Але нема куди було поселяти людей. Потім всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва «Миколаївські зорі». Там понад 150 колективів завжди приїздять. Потім фестиваль театрального мистецтва від Єпанісу до Борисфена. Фестиваль гумору та сатири «Усмішки Глазового». І всі вони один від одного, ви знаєте, відрізняються. І це все завдяки нашій команді, нашому центру обласному. Тому що за кожним направленням є свій координатор.
координатор. Є координатор, який координує, який планує цю роботу, який планує і семінари, і всеукраїнські, і обласні, і навчальні для початківців, і заходи показові, і огляди. І все це є результат того, що коли це тримається все в міцних руках, то і результат, я думаю, дуже буде такий якісний. Тому фольктолока – це результат того, що на Миколаївщині є народна творчість, є Україна. Як сьогодні всі говорять, що України нема в Миколаївщини. Я всім заявляю, що обласний центр працював 80 років і ще буде працювати 80 років. І наше народне аматорське мистецтво – це сама сила тої духовності і креативу, яка на сьогодні потребує у нас і в Україні, і в області. Тому завдяки таким людям, таким фанатам і тримається духовний патріотизм нашої області. Пані Галино, до вас, як до автора ідеї створення такого заходу «Фольктолока», дійсно, ось тільки що пані Наталя сказала, кажуть, що немає на Миколаївщині України, і, можливо, навіть кажуть, що на Миколаївщині неможливо зробити захід такого рівня, тому що провінція. Але зараз дивлюсь на афіші, дивлюсь на фото, дивлюсь на те, що ви мені кажете, і відчувається європейський рівень, столичний рівень. Той захід, на який, мабуть, приїздити будуть до Миколаєва з усіх куточків України. Розкажіть, як виникла ідея його створення? Взагалі, ми спіткнулися з таким явищем, що коли збираються наші люди, і молодь, і дорослі, ви знаєте, не співають масові пісні, не танцюють побутові танці. Тобто, за кращим виглядом, що там Маруся раз, два, три калина свиснуть, і на цьому закінчується. І виникла така ідея, щоб показати, винести оцю масу побутову пісню, яка співалася із від наших пращурів, і співають ми, і молодь, але не знають ні слів, ні музики до кінця. Тому ми хочемо показати на цьому заході оцю масову побутову пісню, побутовий танець. Це буде і розучуватись, і дуже станцюватися. Показати витвори мистецтва наших художників, наших майстрів ужиткового мистецтва, в яких стилях вони працюють, що це, що Миколаївщина живе, розвивається. І провідниками ось цього мистецтва є, звичайно, творчі колективи. Це фольклорні, які входять і побутові, і стилізовані фольклорні колективи. Це вокально-хорові колективи, це інструментальні. Музичне музикування буде таке народне. Труїсті музики у нас буде багато якраз на цьому святі. Це і театралізовані епізоди такі, якими славиться наша Миколаївщина. Тобто, самі головні, знаєте, як ми кажемо, у нас Миколаїв, ще не тільки корабелів була раніше, а це і хліборобна. Це показуємо того витвір мистецтва, як виготовити хліб, як його засівати. І в нас буде таким оберегом, символом нашого свята, буде каравайний оберег. Трьохметровий, красивий, де буде створений руками всіх наших творчих колег. І майстри його дуже гарно будуть уквічають. Тобто покажуть, що це каравай неї оберег, це наш достаток, наш добробут, наша щедрість нашої України, нашої Миколаївщини. І, звичайно, ще буде така трьохметрова, 3x2 буде така в нас карта, осінь, щедра осінь 2018. Тобто із всіх виробів, всіх овочів, фруктів буде зроблена карта наших, як на сьогоднішній день буде казати так, 19 районів і 5 міст обласного підпорядкування. Колективи приїдуть і майже із усіх територіальних, 20 територіальних громад, 13 районів, 4 міста. Це буде охвачено прийшлищем Миколаївщина. Так, це масштаб. І ви знаєте, коли ми ставили таке завдання перед нашими районами, перед нашими колективами, не було ні відказу нікого. Всі залучилися і всі виконують це завдання, і буде дуже цікаво. Дуже цікавий навіть такий епізод буде у нас, що зразу ми із Одеси. Тобто наші гості приїдуть як на толоку допомагати один одному. Тому що толока це і спочатку було, що це допомога, щось толочить одне. Ми будемо толочити фольклор нашої пісенний, наш музичний, наш народної творчості колективи. Як вони будуть показувати, як співати. Знаєте, пані Галино, ви сказали, що дійсно не дуже часто можна почути, як співають наших народних пісень, тільки, мабуть, коли душа запросить, щоб заграти
сказала. У нас на телеканалі Миколаїв в нашій ранковій програмі стартувала рубрика «Тільки українці знають це», у якій ми співаємо народних пісень, українських відомих пісень, щоб українці вгадали чи вгадають миколаївці. І ось ви знаєте, дійсно більша частина миколаївців вгадує рядочки, підспівує нам. Я думаю, що коли буде проходити ваш фестиваль, то ви знайдете таку велику кількість однодумців і будемо співати цілою соборною. Але я пропоную нагадати нашим глядачам, де і коли це буде відбуватись, щоб ні в якому разі не пропустити. Це буде 22 вересня о 12:00, Каштановий сквер. Запрошуємо всіх, буде маса подарунків, конкурсів. Жоден, хто прийде, не залишиться без подарунка. Буде дуже смачно, буде дуже гарно, буде дуже весело. До речі, одягайтеся по дрес-коду, тому що в кого будуть елементи з народної творчості, родини, сім'ї, діти, теж отримують подарунки. Що, світ? Так, беремо вишиваночку, одягаємо і йдемо на фольк-толоку. Що за подарунки? Мені це стало цікаво. У нас є спонсори, наші друзі, тому є депутати обласної ради, які зацікавлені в тому, щоб людям було весело, щоб ми відмітили наш ювілей достойно, що 80 років – це велика робота за цим стояла. І стоїть ще попереду дуже багато роботи. Тому це фольк-толока є така, знаєте, жирна точка однієї історії. 80 років районів. І гарний початок на наступні 80. Да, тому що вже районів у нас відступають, ідуть нова епоха, це вже ОТГ. І це, коли ми випустили до нашого ювілею оцей збірник 80 років обласному центру народної творчості, то до нього увійшли наші методисти, які кожного жанру, які ведуться направлення, і вони вибирали тих людей, ті колективи, які на протязі 80 років саме зберегли, працювали достойно і збереглися на сьогоднішній день і перейшли вже, мабуть, в той ОТГ чи в інший, але вони і досить працюють. Тому це дуже така книга, я скажу вам, довго ми над нею працювали, але це результат тих того 80-річчя, що було за той час. Ну, а слідуючі 80 років, я думаю, це вже буде нова книга, новий ювілейний буклет. Дякуємо, що ви сьогодні звітали до нашої студії. Вітати заздалегідь вас не будемо. Привітаємо, я думаю, вже 22 числа усім містом, усією областю. Дякуємо вам за те, що продовжуєте створювати такі масштабні заходи на Миколаївщині.